Волонтери звернулися до Гузя і Лапіна, щоб ті на законодавчому рівні вирішили проблеми з розмитненням автомобілів для так званої АТО. У разі ігнору погрожують мирними акціями. Ця проблема не нова, ця проблема існує вже давно. Це під час початку бойових дій ми почали активно допомагати армії забезпечувати їх транспортними засобами, які купували за кордоном. Ну, була така домовленість, що обминали процедуру розмитнення дороговартісну. Але ті автомобілі ми направляли з АТО. Зараз є така проблема, що ті транспортні засоби, вони насправді не можуть бути поставлені на облік військової частини, тому що вони не є розмитними. Ті транспортні засоби починають появлятися в глибокому тилу, починають появлятися як запчастини на шротах. Багато людей насправді тим користуються, таких псевдоволонтерів, починають транспортні засоби переправляти через кордон і не доправляти, не довозити до військової частини. Ну, на мою думку, це треба перевести вже в законодавче русло. Треба саме цю прописати процедуру, за якою ті транспортні засоби також будуть там розмитнюватися за 1 гривню, тому що цю процедуру неможливо уникнути, за 1 гривню, і будуть ставати на облік військової частини, так само будуть там експлуатуватися і вирішувати бойові завдання. Як ставляться до цієї проблеми волинські нардепи, як реагують на згадане звернення, ми запитаємося у них. Категорично за те, щоб ці машини не розмитнювати і щоб вони йшли на передову. Там є тільки нюанс щодо постановки їх на баланс військової частини. Такий нюанс є. Тобто самого механізму нема, але така пропозиція вносилася, щоб ці машини без розмитнення йшли безпосередньо в військові частини і так далі. У нас виходить які речі. Хтось приганяє машину, на ній воює, потім приїжджає додому, а то мені волонтери купили. Вішає номера, незрозуміло які, і потім така машина затримується десь на Копанках, в Манєвському районі, з номерами ДУК і так далі. Це неправильно. Якщо говорити про те, що автомобіль має йти на війну, я 2 руками за те, щоб він не розмитнювався, нічого. Бо це є волонтери, вони купили, і Богу дякувати Богу, що вони це ще роблять. І якщо ще зараз за це платити мито, то вибачте. У нас є юрист в приймальні, ми перекопали, перелопатили митний кодекс, податковий кодекс, і, власне, кожен 5-6 нормативних документів такого серйозного законодавчого рівня, вони дотичні до цієї теми. Тобто це не обмежиться заміною там одного абзацу на інший, а тому що це стосується дуже багатьох і процедур. Основна задача яка? Основна задача зробити, щоб цим механізмом, який ми запровадимо, щоб не скористалися інші. Тобто, розмитнення це зараз під виглядом якби машин військових. Да, тобто будуть собі там десь через військові частини будуть організовувати собі якісь схеми, тобто людям машини продавати, і так далі. Тобто, важливо уникнути. І ми зараз просто зробили перший етап, це розіслали на відомчі ці організації, які опікуються конкретно митники, податківці, розіслали звернення, щоб вони роз'яснили нам процедуру і, власне, дали свої рекомендації. Але процес іде. Я думаю, що місяць-два можна вийти на якусь законодавчу ініціативу, тобто щось десь, якусь вже там поправочку можна буде запропонувати. На жаль, нам так і не вдалося поспілкуватися з Ігорем Гузем. Помічниця нардепа каже, що він працює на окрузі, на дзвінки він не відповідає, тому лишається здогадуватися, яка реакція Ігоря Гузя на це звернення.